Неправомірне отримання субсидій. Хто нині дійсно потребує допомоги від держави? Громадський велопрокат Next Bike. Які результати роботи за 2 місяці? Що змінить новий кодекс про банкрутство? Чи покращиться життя фізосіб? Про все це піде мова у програмі «Київ Лайф». За мить розпочинаємо. Вітаю вас. А традиційно стартуємо з новин. Про все найголовніше розповість мій колега Олексо Кіпкало. Олексо, вітаю. Тобі слово. Дякую тобі, Владиславе. Отже, через підвищення тарифів на газ президент доручив урядові розширити програму субсидій. Про це Петро Порошенко заявив на зустрічі з нагоди 22-ї річниці створення Рахункової палати України. Глава держави закликав захистити людей від підвищення тарифів. Як президент я поставив уряду дуже жорстку вимогу для того, щоб ми маємо захистити людей, розширити програму субсидій, збільшити кошти на виконання цієї програми, аби від зростання тарифів не постраждали найменш захищені верстви населення. Взагалі будь-хто, для кого це підвищення є критичним. Затриманий український бізнесмен Тимофій Нагорний підозрюється у співпраці з російськими спецслужбами та шахрайстві в особливо великих розмірах. Про це сьогодні розповіли в СБУ. За версією слідства, Нагорний за наказом ФСБ мав створити політичну партію для просування інтересів Росії та дестабілізації ситуації в Україні. В СБУ показали відео, на якому Нагорний розповідає, як його арештували в Москві на марші миру, після чого у в'язниці завербували. Ця структура мала взяти участь у виборах і лобіювати та відстоювати інтереси Росії, перешкоджати вступу України до ЄС та НАТО, піднімати питання про надання російській мові статусу державної мови в нашій державі. Щоб ти розумів, у мене задача зробити там 5-6 маленьких проєктів, один 17 ноября глобальний сир через студенчество, і вийти з десь з февраля місяця на системне фінансування людей, які знаходяться в РФ. Встати на їх системне фінансування. СБУ затримали Тимофія Нагорного на початку жовтня за підозрою у державній зраді. І сьогодні апеляційний суд Києва замінив запобіжний захід для Нагорного. Його триматимуть під вартою до 30 листопада без права застави. Попереднє рішення суду також передбачало тримання бізнесмена під вартою до кінця листопада, однак з можливістю застави. Тепер до війни з Росією на Донбасі. У штабі Об'єднаних сил сьогодні зафіксували 2 ворожих обстріли з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї у районі Новотроїцького та Мар'їнки. Минулої ж доби незаконні збройні формування майже 20 разів відкривали вогонь у бік позицій Збройних сил України. Застосовували міномети калібру 120 та 82 мм, гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Поранень зазнали 3 українських військових. Окрім того, під час обстрілу окупантами міста Мар'їнка поранення в ногу отримав 40-річний місцевий житель. Куля ворога влучила, коли той порався на присадібній ділянці. Російсько-окупаційні війська знову вели непоодинокі обстріли в бік підрозділів об'єднаних сил з гранатометів різних типів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Ворог вів вогонь поблизу населених пунктів Тарамчук, Красногорівка, Піски, Мар'їнка, Павлопіль, Гнутове та Лебединське. Окрім цього, по декілька розривів від ворожих мін калібру 82 мм зафіксували оборонці Широкіного та 120-го калібру в районі Водяно. Збірна України на іграх нескорених здобуває найвищі нагороди. У другий день міжнародних змагань у Сіднеї українці вибороли 2 золоті медалі. Перше золото для збірної у важкій боротьбі завоював Олександр Білобоков. Ветеран Збройних сил України показав найкращий результат у веслуванні на тренажерах. І в цій же дисципліні українці здобули іншу золоту медаль. Капітан збірної Сергій Ільницький розділив перше місце з австралійським спортсменом. Категорія, в якій брав участь ветеран, була найбільшою. В ній змагалися 64 учасники. Я дуже щасливий. Большое спасибо всей Украине, кто за меня болел, переживал. Я вас люблю, это победа для вас. Слава Украине! Я неймовірно радий те, що ми принесли ще одне золото, одну перемогу на цих
змагання. Неймовірні почуття бути в цій ветеранській спільноті, і ти відчуваєш братерство ветеранів всіх країн. Ви бачили, як ми обнімалися і раділи нашим медалям. Ветеран Сполучених Штатів Америки сказав: «Дякуємо, що ви зайняли перше місце, тому що ви подарували мені шанс стати, завоювати бронзу». Повертаємось до Києва. Сьогодні вранці пасажири заблокували рух кільцевої електрички. Обурені люди, які не вмістилися у вагони, заблокували її на 50 хвилин. Це сталося в годину пік на станції Троєщина-2. Одні лягали на колії, інші обліпили вагони та штурмували кабіну машиніста. Протест, як кажуть очевидці, був спонтанний і розпочався з того, що поїзд традиційно не приїхав вчасно. А коли все ж дістався станції, багато пасажирів віддаленого району не змогли сісти в електричку, яка до того ж була на вагон коротшою. Як прокоментували у прес-службі «Київпастрансу», кільцева електричка ходить по коліях Південно-Західної залізниці, і збій у графіку відбувається через пріоритет на рух швидкісних та поїздів далекого сполучення, а також у товарних потягів. Міській електричці доводиться їх пропускати. Крім того, багато вагонів нині перебувають на ремонті та їх обіцяють невдовзі повернути на колії. Кияни проти наркореклами. Небайдужі жителі столиці вийшли, аби прибрати з вулиць міста популяризацію наркотичних засобів. Активісти замальовували електронні адреси дилерів на будинках і парканах, а на їхнє місце наносили мотиваційні надписи. Доєдналась до акції і знімальна група СТН. Озброївшись балончиками з фарбою та трафаретами з мотиваційними гаслами, активісти вийшли на зачистку наркореклами. Здавалось би, на перший погляд непримітне графіті – насправді наркореклама. Вона вже давно вийшла на новий рівень. Такі новації переважно розраховані на підлітків та молодь. Він може зайти на такий телеграмський адрес, да, і приобрести собі непонятно що. Хімічні такі вещества після єдиноразового употреблення становяться овочем. Дилери виходять на зв'язок через соціальну мережу Telegram, QR-коди та месенджери у телефоні. При передачі не контактують з покупцями. Гроші перераховують на карту. Контролювати такий процес майже неможливо. Ось щодо боротьби, звісно, ми це робимо. Робимо це індивідуально, скажімо так. Ну, от, наприклад, я живу в Деснянському районі міста Києва, тобто беру там раз, там можливо на місяць, озброюсь балонами і йду в себе по районі. Та й до кримінальної відповідальності наркодилерів майже неможливо притягнути. В поліції пояснюють, наше законодавство на кілька десятків років відстало. Людину, який робить цей надпис, єдине, що його чекає, це або хуліганка, або якщо він це зробив, наприклад, на автомобілі, то це буде пошкодження майна. Все. Підтримати акцію прийшло чимало людей, серед них і відомий репер Єрмак, який на щиток знає, скільки лиха несуть наркотики. Друзі, там, з якими я там пересікався в своєму дитинстві, дуже багато хто помер, дуже багато хто в тюрмі, хтось вже 3 роки відсидів. Активісти не тільки замальовували координати наркодилерів, а й блокували їхні сторінки для більшого ефекту. Побачили назву цього сайту, так, записали його, і коли заходиш в Телеграм, там є такі 3 крапочки. Ти вибираєш на ці 3 крапочки, і там є, типу, як написати скаргу. Пишеш скаргу і пишеш про те, що цей сайт торгує наркотиками. До акції доєднаються ще 18 міст України. Ольга Киселич, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ». Медична реформа в дії. За півроку близько 600 закладів первинної меддопомоги в Україні підписали договір з Національною службою здоров'я і перейшли на нову систему фінансування. А понад 12 мільйонів українців обрали свого лікаря в цих закладах. І за ними до медустанов вже прийшло більше ніж 1,5 мільярда гривень. Їх держава вперше спрямувала на оплату медичних послуг конкретним пацієнтам. Більшість закладів отримали значно більше грошей, аніж за субвенцією. Це дозволило підвищити зарплати лікарям вдвічі. І ця сума зростатиме, бо заклади продовжують укладати декларації з пацієнтами. Третя хвиля укладення договорів планується наприкінці листопада і в грудні, для того, щоб всі заклади первинки з 1 січня могли функціонувати за новими правилами. Це можливо тільки за умови, коли керівництво закладу і місцева влада роблять значні зусилля. З середини року реформа піде далі. Вона піде на наступну ланку допомоги, на спеціалізований рівень. І
по принципу кошти за пацієнтом буде працювати уже поліклініка. Тобто можна буде отримати консультації спеціалістів, пройти інструментальні обстеження, такі як рентген, або УЗД, або мамографія, і здати найнеобхідніші аналізи. І за це буде так само сплачувати вже Національна служба здоров'я. Жителі Голосіїва сьогодні влаштували мітинг біля Інституту водних проблем і меліорації Академії аграрних наук. Протестували проти будівництва житлового комплексу на території установи. Інститут віддав землю приватному забудовникові для зведення багатоповерхівок в обмін на квартири для науковців в новобудовах. Співробітникам інституту мають виділити 35 квартир. Місцеві мешканці занепокоєні, що план не передбачає зведення дитячих садків і шкіл, а також призведе до перенавантаження міських комунікаційних мереж. Інженерної системи у нас не витримано. У нас каналізаційна мережа, вона стара. У нас стара електромережа. Ви пам'ятаєте, як в 2017 році з невідомих причин в нашому ДПТ взорвався тут будинок Голосіївська 70. По Бурмінська 12 також взорвався будинок. І ми не знаємо, як це скажеться потім, якщо побудують ще ці будинки. Моїм дітям треба ходити в школу, а сьогодні перевантаженість шкіл на 180%, якщо я не помиляюсь, в цьому мікрорайоні. В той же час не планується будов нових шкіл. Там, якщо я не помиляюсь, одна на 45 осіб. І та приватного штибу планується на Голосіївській площі. Я хочу, щоб всі зрозуміли, земельна ділянка не вилучається, не передається. Вона, відповідно до підписаного договору, надається під будівництво житлового комплексу і залишається в державній власності. Для того, щоб залучати молодих науковців, треба мати можливість хоча б їм пропонувати житло. У школах і садочках посилять заходи безпеки і контроль. Протягом 2 тижнів міська влада перевірить справність роботи систем відеоспостереження у столичних навчальних закладах. Відповідне доручення минулого четверга дав міський голова Віталій Кличко. Інспектори оглянуть заклади щодо наявності відеокамер відповідно до реєстру програми «Електронна столиця», їхнє функціонування та справність передачі даних. Наразі у навчальних закладах встановлено 2006 камер, щонайменше по 2 у кожній установі. Вони стоять при вході і виході на вулиці. А є у нас системи, де встановлені уже по всьому навчальному закладу. Ми міняємо і принципи охорони. Так, Подільський район зараз планує вводити замість тривожної кнопки в школах систему GPS-повідомлення, де інформація буде зразу йти на мобільні телефони, як адміністрації закладу, так і відповідним охоронцям. Батьки вийшли з ініціативою, вони хочуть бачити, як відбувається, наприклад, навчання дітей, як вони граються тощо. Ми пішли на зустріч, ми зараз пропрацюємо цей пілотний проєкт, там, де будуть встановлені камери відеоспостереження з мікрофоном, в тому числі, щоб батьки мали можливість спостерігати, як діти навчаються або граються. Але тут є певне запитання, яке стосується приватності життя. Ось тому ми зараз реалізуємо функціональність з ретушування облич. Сьогодні додому з Буенос-Айреса повернулися юні олімпійці, які представляли Україну на 3-х літніх юнацьких олімпійських іграх. Позаду тривалий переліт через океан, і ось вона радість зустрічі на рідній землі. НОК організував хлопцям і дівчатам збірної України теплу святкову зустріч в аеропорту. А вони того варті. В олімпійському Буенос-Айресі українці здобули 23 медалі – 7 золотих, 8 срібних і 8 бронзових – у 13 видах спорту. А ті, кому не судилося зійти на п'єдестал в Аргентині, мають час зробити це у дорослому спорті. Адже зараз цим юним олімпійцям по 15-18 років. Сьогоднішні успіхи стануть трампліном для їхніх перемог на олімпійських аренах Токіо-2020, Парижа-2024 та інших важливих змаганнях. Я вважаю, це гарний, чудовий виступ. Конкуренція зростає, більше країн більше уваги приділяє цим змаганням, тому що вони дійсно набирають таких великих рухів вперед. І всі розуміють, це важлива складова
перший крок для майбутніх успіхів. Коли стояла на п'єдесталі і підіймався наш флаг, прапор, я думала, що моя робота виконана не дарма, тому що все-таки гордість України, медаль є і все дуже круто. Звичайно, в мене є мрія про доросле олімпійське золото і не одне, так. Але зараз треба налаштовуватись більше на роботу, ніж на медалі. І на цю годину у мене все. Наступний випуск дивіться о 19:00. Зараз повертаю слово своєму колезі Владиславу Красніцькому для продовження програми «Київ Лайв». Влади, вже про що саме зараз будете говорити? Просто зараз будемо говорити про процедуру банкрутства фізосіб. Власне, детально розглянемо, як це працюватиме, цей алгоритм на практиці, ну і що безпосередньо даватиме пересічним українцям. І загалом існують такі думки, що, власне, це посприятиме і, власне, зменшенню відсоткових ставок кредитування у банках. Будемо про це з'ясовувати. Я розумію, людина взяла величезний кредит, потім оголосила себе банкрутом, все. Є певні нюанси. Них і будемо з'ясовувати. Олексо, дякую тобі за добірку інформації. Шановні глядачі, більше вже о 19:00. Отже, фізична особа віднині зможе оголосити себе банкрутом. Це стало можливим після ухвалення у другому читанні Кодексу України з процедури банкрутства. Як тепер можна домовитися про реструктуризацію боргу? Що може вимагати від людини суд? Також з'ясуємо, що буде з боргами, за кредитами, які, ну, скажімо, людина брала на відпочинок, на розваги чи покупку предметів розкоші. Разом із нашими гостями на конкретних прикладах намагатимемося з'ясувати, чим корисні ці зміни для українців. Отже, сьогодні у нас у студії Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Пане Андрію, мої шанування. Вітаю. А також Сергій Устінов, голова об'єднання підприємців міста Києва. Пане Сергію, добрий вечір. Що ж, долучайтеся до нашого обговорення 223-09-71. Ставте запитання, висловлюйте свої думки. Ну і, звичайно, пропонуємо користувачам Фейсбуку та Твіттерами стати учасниками опитування. Отже, норма, нова норма Кодексу України з процедури банкрутства спонукатиме до зловживання кредитами. Другий варіант – громадяни стануть сумлінними. І третій варіант – можливо, на вашу думку, нічого не зміниться. Ми ж будемо розпочинати. Панове, якщо загалом пояснити нашим глядачам, що ж це означатиме на практиці? Ось ця процедура банкрутства фізичної особи. Такі складне, певним чином, словосполучення, але якщо пояснити його простими речами. Пане Андрію, прошу, будь ласка. Ну, я пропоную цьому питанню йти від зворотнього. Поки не було процедури банкрутства фізичних осіб, фізична особа завжди була зобов'язана банку віддати кредит. Угу. Або через майно, або через кошти. Зараз у фізичної особи з'являється варіант. Коли фізична особа оголошує себе банкрутом, а оголосити банкрутом може тільки сама фізична особа, банк не може. Тільки сама фізична особа подає в господарський суд за місцем проживання на банкрутство. Тепер з'являються варіанти. По-перше, мова йде лише про заборгованість, яка більше 30 мінімальних зарплат. На сьогодні це 111 тисяч 690 гривень. Ну, вважайте, 112 тисяч гривень. Тобто, якщо ви взяли кредит під холодильник, телевізор чи пральну машину, фізичною особою банкрутом ви себе оголосити не можете. Так, тільки мова йде про суми більше 112 тисяч гривень. Угу. Що відбувається? Якщо ви вирішили, що ви хочете оголосити себе банкрутом, через арбітражного керуючого, який зареєстрований в відповідному реєстрі арбітражних керуючих України, подаєте до господарського суду на цю процедуру банкрутства. В цьому випадку ви через арбітражного керуючого у спілкуванні з банком можете домагатись реструктуризації боргу. Якщо доведете, що ви не маєте звідки покрити цей борг, ні, і майна відповідно не маєте, можливо, навіть на часткове списання боргу. Тобто вже з'являються якісь варіанти. Ще один важливий момент. Якщо у вас квартира до 60 квадратних метрів або будинок до 120 квадратних метрів, суд не має права виставляти таку невеличку нерухомість на продаж майна. Тобто у вас квартиру до 60 квадратних метрів і будинка до 120 квадратних метрів не позбавлять. Угу. Але якщо людина оголосила себе банкрутом, настає і відповідальність. Яка? Так. Найближчі 5 років ви вже не зможете повторно себе оголосити банкрутом.
Тобто ось це такий запобіжник, щоб це не відбувалося, що, мовляв, набрали кредитів, банкрут і так далі. Крім цього, найближчих 5 років, ви, якщо вирішите брати знову кредит, ви зобов'язані повідомити банк про те, що ви на даний момент є банкрутом. Угу. Це найближчі 5 років. Крім того, ще одне є обмеження. Найближчі 3 роки людина, яка оголошена банкрутом, не може вважатись людиною з бездоганною діловою репутацією. Тобто ці обмеження, вони фактично зроблять неможливим отримання на цих 3-5 років наступного кредиту. Ну, дуже важко його буде отримати, так само, як дуже важко буде отримати, наприклад, страхування в страховій компанії. Тобто, крім можливостей, настає ще й відповідальність. Цього всього до цього моменту не було. Тобто, як мінімум для боржників настають варіанти, коли вони можуть у спілкуванні з банком через рішення суду якось поступово вирішувати свої проблеми, а не як зараз, скажімо, ніяких обмежень у зобов'язань перед банком. Все одно мусите все віддати, продати і погасити кредит. Так, що цікаво, інколи відбувається, що штрафи і пені перевищують так суму, перевищують тіло кредита, і ніби людина і розплатилася вже за кредит, але залишилося стільки штрафів ще, що доводиться брати, знову ж таки, ще один або шукати гроші. Відповідно, після ось цієї процедури банкрутства це змінюється? Добрый вечер, телестудия, телезрители. Конечно, в связи с вот этим законопроектом улучшается положение и состояние предпринимателей, как физлиц. Угу. То есть они могут, имеют право, то есть как бы на законные свои основания. И это изменяет, уменьшает коррупционные какие-то составляющие. То есть и предприниматель и имеет право, то есть в демократических условиях, то есть имеет право на реструктуризацию своего долга и не имеет, то есть не отвечает всем своим имуществом. То есть правильно коллега сказал, то есть обозначил все факты, вот это имеет место. А что стосується цільового призначення коштів кредиту? Чи це значення не матиме? Ну, скажімо, людина або хоче щось придбати, або це хотіла щось придбати, власна справа, нерухомість. Тут жодним чином ніяк не буде відображатися. Правильно подчеркнула коллега, это не касается тех кредитов, которые взяты на развлечения, какие-то потребительские кредиты, назовем их так. То есть это касается более, то есть кредитов, там, связанных с жильем. Угу. То есть мы вспомним кризис 2008 года, либо кризис кредиты, связанные с предпринимательской деятельностью. То есть в этом должен быть подход реструктуризации и разбирательства в арбитражном суде. Є у нас телефонний дзвінок. Добрий вечір, будь ласка, говоріть, ви в прямому ефірі. У мене саме два питання. Тому, ну, саме те, що саме в статті закону вийшов, все саме дуже добре. Але в мене саме, трошки, саме, ну, я хотів би знати, саме, не будуть ли саме зловживати цим законом. І друге питання, ось з особистої практики. У 2007 році саме на мого сина був саме зроблений саме розбійний напад. Він так і не врізав саме другої групи. Його викинув із автомобіля. От в автомобілі залишився паспорт, технічний паспорт на автомобіль, правонару, тобто всі документи, ідентифікаційний код і на нього взяв кредит. Приватбанк 10 років, я підкреслюю, намагався з його взискати цей кредит. Йому ставили вину, те, що він залишив паспорт. Вибачте, якщо у вас на вас розбійний напад, ви думаєте у паспорті і скажете нападникам, спочекайте, віддайте мені мої документи. Але саме служба безпеки Приватбанку ставила йому вину, а як це ви там паспорт залишили? Значить, саме віддавати кредит. Як в такій ситуації, що ви продаєте? Ну, саме на... Зрозуміло. Зрозуміло. Дякую вам. Пане Андрію, будь ласка. Ну, я розумію, що мова йде про злочин. Якщо мова йде про злочин, то, звичайно, його треба для початку зафіксувати, щоб поліція його зафіксувала. Mm-hmm. Якщо він зафіксований, то, якщо мова йде про паспорт, для початку треба відновити паспорт. А з приводу стосунків з банком, от якраз ця процедура банкрутства, вона дозволяє навіть в такому випадку, якщо, підкреслюю, сума боргу перевищує 112 тисяч гривень, якраз оголошувати себе банкрутом, щоб це питання закрити або якось його мирно вирішити. До речі, ця тепер нова можливість банкрутства, процедура
передбачає ще й варіант мирної угоди з банком. Угу. Тобто, коли є якась історія кредитна, так, стосунків боржника з банків, з банком, і банк може розглядати варіанти мирної угоди. Крім того, ще є один хороший момент. Ну, він хороший частково, але ця процедура банкрутства тепер передбачає, що можна зафіксувати, якщо ви брали валютний кредит в валюті, зафіксувати суму валютну по сьогоднішньому курсу, і тому в разі подальшої девальвації гривні, а вона, на жаль, швидше за все буде, вже буде зафіксований оцей курс станом на сьогодні, ну, наприклад, 28. Тобто, якщо через кілька років буде 32, то все одно буде людина віддавати по 28, правильно? По 28, і валютний борг перераховується у гривневий по курсу станом на оформлення процедури банкрутства. Тобто, це захищає боржника від подальшої девальвації гривні. В принципі, це і правильно, але ми, звичайно, розуміємо, що коли гривня девальвувала за останні 4 роки 3,5 рази, це мало чим допоможе, але принаймні від подальшої девальвації це певний захист. Ну, і це той захист, якого фактично не було, ось, як пан Сергій згадував про людей, які взяли, скажімо, кредит на ту саму квартиру, а потім, ну, роками величезні проблеми. Отже, в Україні один з найвищих показників неповернення кредитів, згідно з дослідженнями Світового банку, у цьому рейтингу ми займаємо 149-те місце. Коли в силу вступить новий кодекс з процедури банкрутства, фізична особа зможе оголосити себе банкрутом. Відповідне рішення може прийняти тільки сам боржник, ну і відповідно звернутися до суду. Що ж зміниться, яких позитивних наслідків варто очікувати далі у нашому сюжеті і продовжимо обговорення. Уявімо, що кілька років тому я отримала кредит в банку на купівлю квартири. Але через валютні коливання та в силу інших причин платити більше не можу. Мого майна недостатньо, щоб розрахуватися, тому згідно з новим кодексом я зможу звернутися до суду, щоб мене оголосили банкрутом. До речі, ухвалити таке рішення можна лише з власної волі. Тільки боржник, тільки фізична особа, яка добросовісна, яка в результаті якихось економічних криз, потрясінь, валютних сувів таких, вона тільки сам боржник, не кредитор, а тільки виключно боржник може сам прийняти рішення добровільно, що він хоче почати процедуру банкрутства і очиститись від тих боргів, а не бути в борговій ямі до смерті, ще щоб його нащадки розгрібали ці всі проблеми. Стати банкрутом може лише той громадянин, який заборгував не менше 30 мінімальних зарплат, тобто 111,6 тисяч гривень. Окрім того, ви понад 2 місяці не можете гасити борг, і у вас немає прихованого майна, за рахунок якого можна розрахуватися. Суд здійснює опис вашого майна, перевіряє, чи не були певні операції, пов'язані з тим, що ви намагаєтесь приховати якесь майно, яке у вас насправді є, але ви переписали на когось іншого. Буде перевірятися ваше майно через відкриті реєстри. Це стосується як рухомого, так і нерухомого майна. Земельні ділянки, які є у вас у власності, можуть бути перевірятися, як ви живете. Якщо у вас нічого того немає, суд визнає вас банкрутом. Суму, яку ви не в змозі сплатити, можуть списати, іншими словами, пробачити. Якщо він признан банкротом, він не може гасити свої долги. У нього нічим їх гасити. Конечно, если у него есть квартира, машина, дача, его нельзя признать банкротом, потому что это активы, которые нужно продавать. Можно продавать на аукционе и гасить долги. А банкрот – когда не может выполнить свои обязательства. Так и у компании. Если вот есть там долг 10 миллионов, а у него активов на 2, ну погасили, и все остальное, ну что, все, он сел, он банкрот. Після процедури банкрутства ви більше ніде і нікому нічого не винні. Кредитори більше не зможуть нараховувати вам відсотки чи штрафи. Тож, як кажуть, життя можна почати з чистого аркуша. Далі потім він може офіційно оформитися на роботу, тому що якщо раніше він оформлювався на роботу, у нього висів борг, банк одразу подає відповідні документи для того, щоб знімати частину заробітної плати з людини, і людина, як наслідок, дуже часто вимушена була оформлюватися неофіційно. Але оголошення банкрутом зовсім не означає, що вам пробачать інші борги, наприклад, заборгованість по аліментах чи збитки, завдані здоров'ю стороннім особам. Тож, загалом, відзначають експерти, новий кодекс – цілком позитивна світова практика. Этот кодекс был принят для того, чтобы наши рейтинги, как государство, поднять в мировых рейтингах по продвижению бизнеса, doing business на ряд позиций, для того, чтобы стабилизировать финансово-экономическую ситуацию, урегулировать вопросы погашения задолженности, потому что, ну, действительно, в стране много долгов непогашенных,
дела находятся в судах, банки ліквідуються, эти мильні пузирі так или иначе остаются, люди – должники. Оксана Цибуля, Олександр Степанов, телеканал «Київ». Що ж, будемо продовжувати. Пане Сергію, чи стане ось це такою точкою відліку нового розвитку навіть малого того самого бізнесу, малого і середнього бізнесу? Коли людина знатиме, так, в мене про всяк випадок, так, є ось, може бути процедура банкрутства, квартиру там до 60 квадратних метрів, будинок до 120 залишатиметься у власності, тобто певніші гарантії є, розуміє, звичайно, наслідки, про які ми говорили. Чи допоможе це запустити по-новому процес створення бізнесу? Конечно же, международная практика свидетельствует тому, что это для предпринимателей малого и среднего бизнеса будет являться позитивным явлением. То есть они будут застрахованы на случай того, что, скажем, если они начали свое дело, и оно по какой-то причине, там, или валютные колебания не пошло, или каких-то других факторов форс-мажорных, то они имеют право как бы реструктуризировать, то есть они защищены, скажем, тот свой минимум, который они имеют. То есть это более, скажем, для предпринимателей открывает дорогу в будущее, то есть для каких-то рисков, для предпринимательской деятельности. Вот, но оздоровление экономики, финансово-кредитной системы – это как бы комплекс. То есть это оздоровление там, Национального банка, кредитного процента, банков, исполнительной службы и судебной власти. То есть вот этот весь комплекс даст положительные какие-то моменты, толчки для предпринимателей малого и среднего бизнеса. Але ось, з огляду на те, що і говорили експерти в сюжеті, певним чином страждатиме навіть ті самі банки, які видавали кредити. Ну, тобто їм доведеться пробачати фактично чи ні. Ну, ось приклад, так, скажімо, там 10 мільйонів кредит, а активів і нерухомості на 2 мільйони. А куди ж, а де, даруйте, ну невже банк просто пробачить 8 мільйонів? Не будь-то гривень, доларів, будь-чого. Ну, це приклад 10 і 2 мільйони, це був приклад про корпоративне кредитування. Зараз ми говоримо про фізичні особи. В принципі, цей закон, він зараз змусить і фізичних осіб, і банки більш відповідально ставитись до, взагалі, кредиту, до отримання кредиту і надання кредиту. Тому що банки, багато банків погоріло, дійсно, багато боржників погоріло, і тепер весь цей процес буде набагато більш відповідальний. Тому що ви пам'ятаєте, був період, коли банки видавали кредити на ті ж автомобілі, ну, практично наліво і направо. Так? Майже всі довідки були фіктивними, в тому числі про наявність роботи і про зарплату. Банки закривали на все це очі тільки, щоб дати кредит, щоб заробляти на проценті, заробляти для себе. Потім ця мильна бульбашка тріснула. Я думаю, що вже час, тим більше, що в нас вже це відбувалося два рази за нашу коротку історію незалежності, такі зриви. Я думаю, що час робити висновки і тим, хто бере кредит, бути більш відповідальними, і банкам, які надають кредит. Тому я думаю, зараз цей закон, в тому числі, він буде дисциплінувати от, взагалі сам цей фінансовий процес. Ну, ось мені теж доводилося читати і різні коментарі стосовно так, ось цієї процедури банкрутства, і стосовно банків, так, і банківських ставок кредитних. Як ви гадаєте, вони після цього зменшаться? Адже, дійсно, ну, банки будуть ретельніше дивитися, а кому ж ми даємо кредит. Люди, які приходять до кредиту, брати кредит, теж будуть дивитися банки, так, які були б надійними, з мінімальними ставками. Чи відбудеться цей процес, як ви гадаєте? Ну, надіємося і предпринимателей и общественность, то есть надеяться на то, что это произойдет, то есть и кредитная ставка процента будет уменьшаться. Почему? Потому что предприниматель, который берет кредит в банке, то есть эту процентную ставку он в любом случае закладывает в погашение. То есть он условно это в продукт закладывает. Если он занимается производством, там, на примере, например, там, предприниматель производит какую-то обувь, да, то есть у него себестоимость там, 300 гривен. Если у него высокая процентная ставка кредитования, то он в любом случае это заложит в стоимость продукта. И мы разгоняем таким образом инфляцию. То есть оздоровление экономики, я же говорю, это ряд действий, ряд каких-то применений для того, чтобы, скажем, предприниматель чувствовал себя свободнее. То есть, и, скажем так, вот согласно этой поправке там, законопроекта, то есть будем надеяться, что ставка процента кредитования будет уменьшаться. То есть, но предприниматель, в первую очередь, он не должен, как говорится, использовать этот инструмент там, с какими-то там негативными последствиями для себя. То есть он здраво должен оценить свои какие-то проекты, коллега правильно сказал, то есть и кредитные инстанции должны тоже
аналізувати, робити определений аудит і видавати кредити тільки на цілесообразно. Ну, але ж це не означатиме, що взяти кредит стане значно складніше, що будуть якісь інші вимоги від банків до людини, яка прийде прохати грошей. Чи це, власне, складніше буде тим, хто шукав різні стежки, так? І, в принципі, не міг дійсно пояснити, а за рахунок чого він буде потім сплачувати цей кредит в майбутньому? Правила повинні бути прозрачні, як для банків, так і для потребителів кредитів. Тобто, скажімо так, пусть вони будуть немного складніше, але вони повинні бути прозрачні. Тобто, це не повинно бути якимось бюрократичним процесом. Тобто, предприниматель, той, який відкриває своє діло, або продовжує своє діло, у нього повинна бути простота і доступність. Але це не повинно перетворюватися в якусь бюрократію. Тому, скажімо, надеемся, что это будет только, скажем, с двух сторон и кредиторов, и кредитных институтов только во благо. Ну, якщо ще змоделювати такий приклад, скажімо, людина взяла кредит в кількох так установах, і сумарно, ну, цей кредит, ну, в рази превищує ту суму, яку ви називали, майже 112 тисяч гривень. Така людина може скористатися процедурою банкрутства і, скажімо, хоча б, бодай, частину десь погасити? Чи загалом? Тут у кожному випадку суд, якщо людина буде звертатися за процедурою банкрутства, господарський суд, суд буде розглядати індивідуально кожен випадок. І тут практично немає значення, скільки кредитів набрала людина, має значення, вона платоспроможна сплатити чи не платоспроможна. Вона має майно, яке можна реалізувати для погашення кредиту, чи немає цього майна. От суд буде виходити в залежності від цих факторів. А скільки там кредитів, 1, 3 чи 5, тут значення немає. Якщо раніше законодавство дозволяло людині фактично без обмежень брати кредити в різних банківських установах, не повідомляючи один одного, ну, значить, людина діяла тоді за тим законодавством і за тими правилами. Якщо зараз правила інші, то тільки з того моменту, коли вступають нові правила, вже будуть розглядати питання по-іншому. До речі, закон вступає в силу тільки через півроку після його публікації, тобто це не буде відразу того ж дня, можна починати процедури банкрутства тільки через півроку. Це певний такий ще час для того, щоб всім подумати. І боржнику, і банку, чи далі тиснути на боржника, знаючи, що він вже через півроку може оголосити себе банкрутом. Тобто це такий час, який дає можливість ще раз все переосмислити. А чи дійсно зникне ось цей тиск на боржників, так, від різних фінансових установ? Ось людина оголосила себе банкрутом, але все одно, чи будуть продовжувати телефонувати? Банкрут, не банкрут, так, пам'ятатимуть, що гроші були взяті і хочуть повернути їх назад. Ну, якщо вже буде рішення... Чи це вже зовсім інша трішки тема ось такого тиску? От бачите, чому зараз банки безконтрольно можна тиснути, так? І ці колекторські фірми виросли як гриби після дощу. Тому що не було законодавства, яким людина, боржник, може себе захистити. От подібний закон про банкрутство фізичної особи – це вже форма захисту. Якщо вже господарський суд прийняв рішення, що оголосити цю людину фізичною особою банкрутом, за її ж бажанням, це вже рішення суду. І тут вже ніякі наїзди колекторів не можуть бути, є чим відбиватись. Рішенням суду. Ось рішення суду, я оголошений банкрутом, майно в мене таке-то, таке-то, яке я можу погашати, або немає майна, все, не приходьте, ну і так далі. Тобто людина вже має офіційний документ, рішення суду, яке захищає цю людину. А ось стосовно того, що лише людина, так, сама може оголосити себе банкрутом. Це добре чи погано? І, ну, якщо, скажімо, той самий банк сказав, ну ось людина не може сплачувати. Це правильно чи ні? Я думаю, що це на сьогоднішній момент правильно, тому що у більш складній ситуації не банки, а саме боржники, ті, хто брали кредити, через різні соціально-економічні обставини. До речі, більшість цих обставин – це не є вина самої людини. Тому що девальвація гривні – це не вина людини. Ну, звичайно. Це провина Національного банку і уряду, які допустили, в всякому разі, таку глибоку. І те, що взагалі в свій час дозволили валютне кредитування в Україні при наявності своєї грошової одиниці, це також не вина людини, що в свій час було прийнято таке законодавство. Тобто всі ці соціально-економічні обставини, будь-який суддя, він розуміє, в всякому разі повинен розуміти, що це обставини, які не залежали від людини, боржника. Так, тому тут суд повинен стояти, перш за все, на боці боржника.
Ну, а чи не збільшиться навантаження і на той самий суд? Адже, напевно, досить багато людей вирішить оголосити себе банкрутом. І, до речі, ось цей проміжок, так, ну, фактично півроку. Хтось уже розуміє, що не може сплачувати, буде відтерміновувати і тягнути час, допоки не запрацює вся процедура, чи що? Ну, я думаю, что все-таки это воспитание действительно дисциплины и морально-этических норм, то есть и банки должны смотреть на, скажем так, определенное желание там, физлица либо предпринимателя погашать кредит. Действительно, то есть это финансовая грамотность, то есть предприниматель либо физлицо, он должен понимать, то есть может он погашать кредит или нет, то есть, потому что было определенное время, когда то есть, бездумно брали кредиты, то есть думали, ну вот как бы получится. А теперь имеются определенные прозрачные, более прозрачные правила, которые как бы, улучшают инвестиционную привлекательность и прозрачные правила ведения деятельности экономической. Вот, то есть предприниматель, как и физлицо, имеет теперь букву закона. То есть, если арбитражный управляющий, арбитражный суд, то есть, как бы постановил, что он не имеет такой возможности оплачивать кредит, то он и, ну, то есть, как бы реструктуризирован, либо объявляется банкротом. То есть, поэтому здесь уже определенная задача с нескольких сторон определить вот эти вот нормы и правила, как говорится, игры. То есть, и будем надеяться, что никто этим злоупотреблять не будет. Ну, ось ми поговорили такі про більш позитивні так, аспекти, а щодо негативних аспектів, бо ну, складається враження, що ніби все добре. Будемо, чи варто тут десь шукати якихось підводних каменів? Чи, власне, дійсно, ну, якщо я не помиляюсь, півтора роки працювали над цим, і часу було, щоб ось фундаментально підійти і дійсно зробити якісні і хороші зміни? Знаєте, я поки що по цьому закону бачу негативний момент, умовний. Він є негативний для фінансових шахраїв. От для них цей подібний закон – це ну, така межа, певний бар'єр, через який вже буде переступати набагато важче. Для тих, хто є добросовісними, тобто ті люди, які розуміють, що вони взяли кредит, що вони там з різних обставин не можуть повертати, але хочуть його повертати, я не бачу поки що негативних моментів. Ну і, власне, тим самим і підприємцям, так, і людям, які беруть кредит, слово «банкрут» так, боятися не варто, тому що одразу йде якась асоціація, ніби все закінчено і більше нічого немає, і немає на що сподіватися. Слово «банкрут» так, це фактично певний старт так, і початок нового життя, так, коли звичайно, є певні ось такі, ну, умовно називаємо, санкції, про які ви згадували на початку, але банкрут – це не страшно. Чи не так, Сергій? 100%, то есть, если там обратимся там, знаете, в философию, то есть очень много историй очень успешных корпораций или очень успешных бизнесменов, они все проходят через какие-то трудности, через какие-то банкротства, этого бояться не нужно, то есть должна быть определенная трезвость, то есть понимание каких-то своей финансовой отчетности, своих каких-то возможностей, просто как бы хорошие юристы, бухгалтеры должны сопровождать эти проекты, то есть и лучше, как говорится, горькая правда, чем сладкая ложь. То есть предприниматель должен здраво оценивать свои силы, возможности, как бы двигаться вперед. То есть, вот как бы так. Зрозуміло, хвилинка залишається, прошу, пан Андрій. Ну, ви сказали, от, чи банкрутство це страшно, чи не страшно, це є загальносвітова практика. Банкрутство, як, до речі, інше таке важке слово, дефолт, це лише фіксація станом на сьогодні. Це не означає, що далі той, хто оголосив себе банкрутом, або держава, яка оголосила дефолт, не означає, що далі буде тільки погано. Важливий не факт банкрутства і дефолту, хоча це вже визнання самого себе, що я ну, з якихось обставин дійшов до такого стану. А важливо, як людина і держава веде себе після банкрутства чи дефолту. От це є набагато важливіше, ніж просто фіксація станом на сьогодні, що є банкрут або є дефолт. Ну, але будемо сподіватися, що якомога менше людей скористаються цією процедурою. Вам дякую за участь у програмі, пане Сергію, пане Андрію. Глядачам нагадаю, що Андрій Новак, голова Комітету економістів України, та Сергій Устінов, голова об'єднання підприємців міста Києва, були гостями програми цього блоку «Київ Лайв». За лічені хвилини про таке, отже, Збройні сили України отримали нову партію відремонтованих реактивних систем залпового вогню «Ураган». Цього тижня синоптики прогнозують погіршення погодних умов. Nextbike у столиці. Чи користується популярністю велопрокат? Про все це за лічені хвилини. Не перемикайте.